Чуєте? У нас сьогодні не ноча. Воно, он полетів, падло. Це ж, ви думаєте, один високо, сука, ви не бачите. Не можна збити його, блядь. Ах ти, козьол, полетів кусок лайна. Блядь, поніс. А пташки прямо зразу так стаємо. Ну, десь один збили, Сань, бо був звук такий, що наче збили. А цей ні, цей не змогли, полетів далі. Ну, я думаю, може там перехватять. Полтавська Кіровоградська область, Саня каже, саме красні. Ой, блядь. Чуєш? Да, чую. Ой, би дав Бог, щоб збили. Господі. Високо дуже падло летить. Ні, полетів, я його бачу, сука. Ну, я думаю, десь перехватять все одно. Дай Боже, хлопчики, давайте, господи, віднесенькі. А ті, блядь, тільки за вибори вговарюють. Нема чим, якби тут ще зараз було самольотами. Немає нічого, сука, нічого. Бог все бачить. Хлібануть вони ще від цього пуйла, як ми хлібанули, ще більше хлібануть. Побігали ми на ці дрони, всі ж вискакують. І розговор, Саня ж на роботу, і Вова вийшов сусідський. Стоїм, балакаємо і розказує, що позвонили, що там у малого на кладбищі, ну вони так таку, ще ж півгода немає, вони просто таку красиву гробничку зробили, там камінці засипали, ну гарно вони. І хтось сказав, що там неначе трошки гробницю поламали. І він стоїть, журиться. Я кажу, Вов, ну що ти журишся? Давай, я вас звожу і подивитися, що ви будете, як кажуть, тліти. Там гарно чи погано? Та ні, ну Наташа ще з роботи не прийшла. Кажу, Наташа прийде з роботи, почекаємо і поїдемо. Так що зараз снідаю і поїду, тому що треба допомагати один одному. І з Серегою зустрінемося, до Юліановича зайду і подивлюся просто, скільки ж за це время, ще немає, 5 місяців пройшло, скільки наших героїв там на тому кладовищі лежить. Так що я кажу, що я за те, щоб ми один одному допомагали. Що, я зайнята чим-то? Ні. Так що поїдемо. Ну і ви з нами поїдете. Що буде там, я вам покажу. Що, поїхали, я оділа це куди? Нічого, навіть там трошки нові головаті. Ну нічого, оділа цю плащ з капюшоном тепленьким. Бо там вітер 100%. Та ще й... Здрасте. Та ще й зрізала 2 розочки такі гарненькі. Кладу до Серьги ж обов'язково зайду. Вони поруч, ну там через декілька рядів. Це наже ж ви знаєте, що це у нас кладовище, як кажуть, алея слави. І на цій алеї дуже багато героїв, які лежать і нічого не кажуть. Я ж кажу, якби наші царьки ходили почастіше, і той же Порошенко на похорон, на кладовище, то не бачили, скільки лежить. А вони все гроші, зараз немає, можна купити зброю. Так дайте гроші своїх накрадених, дайте гроші. Що ж народ тягнеться? Народ сам уже, блядь, скоро здохне. Купіть, а потім уже буде видно. Ви докрадете ще остальне. Так, ну добре, їдемо. Зараз Вова з Наташі виходить, ми їдемо. Бабушка прямо, я поїду. Говорю, мам, я сама поїду, подивлюся, все там нормально на цьому, на кладовищі. Так що я ж кажу, що одним вистрілом 2 зайців вб'ємо. Ну, чого людям не помогти, якщо мені в ту сторону, правда? Та хай би і не в ту сторону було, я б все одно сказала, що поїхала. Чого люди будуть їхати? По таксі, по маршруткам, по всьому. Мені це, вибачте, нічого не стоїть. Щось кашель якийсь напав. Не то, що кашель бронхіальний, а оце ж кажуть, ой, курить. Мама ніяк не заспокоїться. Боже, Саша зовсім мало курить. Кажу, мабуть, у нього грошей немає. Тому що він, чесно кажучи, оце він працює, то там аванси, що все це він мені не віддає. Так воно і остається, на машину заряджає, заправляє, вибачте, і цигарки купує. І каже, менше кури, то він, як обично, вечором, то 8 може в пепельниці бути, а це 2. Я кажу, мам, вибачте, навірно, щось чувствує. Ну, я вам скажу, що я вже не курю 8 років повних,
кожен ранок таке от кашлюється, такий кашель. Так що це все казки, що якщо кинеш курити, то ти будеш прямо молодухай чи молодим із такими легкими, як ото у дитини. Ні, це все брехня. Але зараз уже на те йде, що навіть цигарки ці, ну 100 гривень сама мінімальна ціна. 100 гривень! От порахуйте, 30 днів – це 3 тисячі. 3 тисячі взяті викинуть отак просто на вітер, ще й здоров'я все попортить. Ну, а мужики цього не розуміють зовсім. Знову намило цього листя, мамі знову є робота. Ну, я їй дала роботу, кажу, готов, в нас бульйон зварений, із отої рульки стелячої, що я купляю ті пластини. Кажу, готов морку, буряку, там нарізай, картоплю, хай вариться, а я прийду, я довго не буду. Зваримо сьогодні борщ, тому що борщ – це сила. І дістала в мене в морозилки сосиски. Сосиски чи сардельки? Ні, сосиски. Сосіскос. Сосіскос по-англійськи, як Світлана Ніколаївна. Сосіскос. Так що в нас буде сьогодні борщес і сосіскос. Наварю. А може і нейм кашис. Кашис. Лівен картопляс. Щось одне з двох. Ой, бляха-муха, я ж кажу, що на душі просто отак розриває. Але все це... До цього ніколи ми не звикне. Ніколи до того, що це відбувається. Я не знаю, що. Я вважаю, що зараз треба... Все одно вони пруть. Наші не можуть зупинити їх донецьке направлення. Кинуть нахрен все і туди, в Київ. А що в Києві? В Києві толку теж немає. Що в тому Києві? Треба зараз все забрати і построїти оборону тут. Це я так кажу. Бо я хочу, щоб моя дитина повернулася додому і всі ті побратими, яких я знаю, як своїх дітей, що вони теж повернулися додому. Ну що я буду казати? Я нікого в душі, я ж кажу, що мені... Зараз кажуть там кацапи, ой! Вам буде по вашим ділом, що ви проклинаєте. Повірите, кацапи, мені зараз до вас, навіть проклинати вас, і отам вам желать, в мене нема времени. Я більше зараз Бога прошу, щоб життя зберіг моїй дитині і хлопцям, які в окопах. Оце в мене зараз займає більшу частину і мого вільного в голові часу і взагалі. Так що розслабтеся, ви вже свої, все, що хотіли ми, ви вже отримаєте. Так що нам уже не потрібно, як кажуть, зайвого. Уже досить. Так що не мніть і себе, що ви там такі великі. Ой, злякав, що ми там про вас думаємо. А чого вперед не сідаєш? Ти не хочеш прийти? А у мене не так. Все. Я думаю, що ти прив'язуватися не хочеш. Ні. А чого ти не поставив це? То тебе інструменти. Та я всякую, щоб сама витонула. Так треба було багажник повинен. А ось. Хто ж не багажник, то ж коліна твої. Так що ждемо Наташу.